Вітаю, НТА новини підсумовують події середи 20 березня. Сьогодні ми вам розповімо таке. У бойовій готовності Львів в очікуванні нової снігової атаки. Ризиковані поїздки лише за кілька останніх тижнів працівники ДАІ виявили на дорогах області 47 несправних маршруток. З рингу зі щитом львівський боксер-професіонал Віктор Плотніков здобув переконливу перемогу над грузином Бекусу Тідзе. У бойовій готовності Львів в очікуванні нової снігової атаки. Керівники районних адміністрацій сьогодні отримали завдання підготувати додаткову прибиральну техніку. Синоптики ж кажуть, друга хвиля негоди розпочнеться у п'ятницю і триватиме добу. Щоправда, заспокоюють, стихія матиме меншу інтенсивність, аніж минуло тижнева. Комунальники по всьому місту працюють, не покладаючи рук. Прибирають тротуар від снігу та льоду та розчищають дощоприймачі. Учора вночі місто прибирало 37 одиниць техніки. Втім, її часто бракує. Тож основна ударна сила робиться на руки двірників. Ми вчора до 5-ї години прибирали. Від самісінького рана до 5-ї години. Вчора трактора не було. Ми отой вал, що тут був, ми все руками перекидали під дорогу. А тоді трактор загружав на машини, а ми підчищали. Паралельно з прибиранням снігу комунальники обгороджують небезпечні ділянки тротуарів, де на голови перехожим можуть впасти брили снігу чи льоду. Небезпеку слід чекати не лише від цих опадів. Так, на проспекті Шевченка вчора обвалилася частина балкону. На щастя, ніхто не постраждав. Допоки комунальні працівники завершують ліквідовувати наслідки минулотижневої стихії, у мерії вже малюють плани, як боротися з новою, яка пройде Львівщиною 22-23 березня. Владоможці переконують, до усіх викликів погоди готові, не бракне й техніки. Її при потребі залучатимуть додатково. Ми сьогодні проводили загальну міську апаратну нараду. Є чітка скоординована діяльність керівників районних адміністрацій, керівників всіх комунальних підприємств. Є чітко зрозуміло, яку техніку ще можна залучати на стороні, готовність є. Ми домовляємося з організаціями і приватними в тому числі, аби задіяти додаткову техніку, зокрема трактори для очищення вулиць. Вихідників. Нове погіршення погоди та снігопад синоптики прогнозують 22 березня. Кажуть, Львівщина у цей час перебуватиме під впливом циклону, що йде до нас з Балкан. На 22 число попадаємо в його тилову частину, де знову в нас підуть сильні опади, переважно у вигляді мокрого снігу та снігу, місцями дуже сильні опади. Ну і зниження температури. Припиниться снігопад наступного дня, 23 березня. Щоправда, заспокоюють метеорологи, грядущі опади будуть менш інтенсивними, ніж минулої п'ятниці. Відтак і наслідки прогнозуються м'якші. Ризиковані поїздки. 47 несправних маршруток на дорогах області виявили працівники ДАІ лише за кілька останніх тижнів. На лінії виходили автобуси із зношеною гумою, поломками в системі рульового управління, а також заблокованими аварійними виходами. А порушень водіями правил дорожнього руху зафіксували більш ніж 500. Це неправильне паркування, стоянки у недозволених місцях, перевищення швидкості та надмірна кількість пасажирів у салоні. ДАІ провела понад 60 перевірок підприємств, які надають послуги із перевезення пасажирів. Із більш ніж 1500 оглянутих автобусів, 124 виявилися несправними. Ловили поломані маршрутки і на дорогах. Так у 17 машин був заблокованим аварійний вихід, у 36 були лисі колеса, а в 11 – несправності рульового управління. Окрім цього, ДАІ виявила 524 порушення правил дорожнього руху водіями маршруток. З них понад 150 випадків – відхилення від визначеного маршруту, а також більше сотні фактів порушень правил зупинки та стоянки. А ще 49 випадків перевищення швидкості та 90 – перевезення пасажирів понад встановлену кількість. До адміністративної відповідальності притягнули 32 посадовців автотранспортних підприємств. Наслідки легковажності. Майже цілу ніч правоохоронці розшукували 17-річну школярку, яка пішла до репетитора і зникла. На дзвінки дівчина не відповідала, а згодом телефонний зв'язок з нею і зовсім обірвався. Батьки звернулися до міліції. З її допомогою дівчину і знайшли. Як з'ясувалося, увесь цей час вона була на дні народження у нового знайомого, до якого її запросив товариш із соцмережі. Школярка зі Львова познайомилась в одній із соціальних мереж із хлопцем з Рівненщини. Того дня, коли збиралась йти на навчання, він написав, що
приїжджає до Львова. Тож наміри у дівчини раптово змінились. Вона вирішила зустрітись з товаришем. Коли донька не повернулась вчасно додому, батьки почали телефонувати їй на мобільний. Проте відповіді не було. А ввечері зв'язок і зовсім зник. Почекавши ще кілька годин, вони забили на сполох і повідомили у міліцію. В 11 годині дня пішла з дому до репетитора. В 21 годині виключила мобільний телефон. На дзвінки до того не відповідала. Батько звернувся за допомогою. Нашими працівниками, проведеними заходами, було встановлено місце знаходження. В 15 годині дня вона вже була доставлена в райвідділ. З'ясували, що увесь цей час школярка святкувала день народження нового знайомого. Там її і знайшли правоохоронці. Проте додому їй потрапити не судилось. Дівчинку відвезли до притулку для дітей. Це, так би мовити, можливо, навіть як якийсь вид профілактики, тому щоб дитина знала на майбутнє, якщо вона буде покидати сім'ю і вештатися, що буде якесь свого роду покарання. Тепер зі школяркою працюватимуть психологи та педагоги. А на товариша соцмережі правоохоронці склали адміністративний протокол за споювання неповнолітньої. Мистецька допомога. Її роботи є у колекціях Бреда Піта, Джорджа Клуні, Софі Лорен та Біла Клінтона. Вона заснувала Міжнародну академію мистецтв. Молода американська художниця Христина Катракіс до Львова приїхала, аби своїм талантом допомогти місцевим онкохворим дітям. Разом із маленькими пацієнтами Чорнобильської лікарні мисткиня створила 5-метрову картину. Її виставлять на аукціон в одній з країн Європи, а за виручені кошти придбають медичне обладнання та ліки. Свіже повітря, природу та сонце шестирічний Олексій Дорош уже більше як півроку бачить лише через вікно лікарняної палати. У хлопчика рак нирки. Скільки ще лікуватиметься, невідомо. Відтак свої мрії зобразити може лише на малюнку. Хоче літа, тепла та здоров'я. Було тепло, а зараз холодно. Треба одягатися, а я хочу на море. Видужити то хочеться, дуже. Свої вже майже професійні роботи перед американською художницею Христиною Катракіс демонструє і 15-річний Роман Білошапко. Мама хлопця, пані Марія, не стримує сліз, каже, лише завдяки мистецтву її дитина забуває про біль та хворобу. Відволікає, дуже відволікає, бо хоч малює щось трошки, напевне, так би і думав. Просто ми страшніше. Відволікти дітей від сірих буднів та хоч на мить розфарбувати їхнє життя з такими намірами, а ще художніми подарунками молода мисткиня заходить у кожну палату. З тими, хто сміливіше, створює спільну 5-метрову картину. 5-річний Дем'ян каже, ангел вийшов схожим на нього, бо має таке ж ластовиння. Ми починали малювати крила і нам намальовували руки пензлем. І ми ставили свої відбитки. Ти думав, що це вийде такий ангел? Не думав, але мені не вийшло такий гарний. Допомагати своїм мистецтвом художниця Христина Катракіс почала тоді, коли сама поборола онконедугу. Каже, тепер це її обов'язок. У Львові ж мисткиня разом з малюками створила величезного ангела. Це символ миру та добра, а ще у нього обов'язково довге волосся. Так придумали діти. І вони мені сказали, головне, щоб в нього було дуже красиве волосся, бо в них немає волосся. Після аукціону цей ангел, всі кошти будуть надані тут дітям на лікування, бо так, як я вам казала, що хімію, радіотерапія шалено дорогі і вони необхідні. В цих моментах це є питання життя і смерті. Тобто, якщо дитина має вчасне лікування, вона має шанс на життя. Ні, ні. Роботу, створену у Львові, художниця повезе до Європи. Там планує створити виставку із дитячих малюнків усього світу. Найбільшу ж експозицію продадуть з аукціону, а кошти витратять на потреби онкохворих дітей Львівщини. Відродження традицій у Львові уже почали готуватися до Пасхи. Так, у Шевченківському гаю вчать виготовляти дерев'яні калателки. У давнину цими своєрідними інструментами сповіщали про воскресіння Ісуса Христа. Відтак, упродовж посту усі охочі зможуть зробити собі великодні калатало під керівництвом народного майстра Богдана Новика. А на Великдень учасники майстер-класів пройдуться вулицями Львова зі своїми виробами, сповіщаючи людей про свято. Виготовляти дерев'яні калатала охочих навчатиме відомий звіздар, калаткар Богдан Новик. До цієї справи надихнула його ось ця калаталка. За словами майстра, вона ще старша за нього, адже колись її зробив його дідусь. Тепер же чоловік цьому мистецтву навчає свого онука та всіх охочих. Каже, начебто проста дерев'яна іграшка, але наповнена багатою символікою.
От прошу дуже. Це є калатка Трьох'ярусна. По 4-12. Та будемо казати 12 апостолів. І 4 сторони. 4 сторони світа. 4 сторони світа, от якщо взяти 4 сторони. Я викладати в 4 сторони світа розходиться звук. От. Постать туловище людини. А тут його руки. І буде калатати. Богдан Новик каже, змайструвати калатальку насправді не так складно. Для цього потрібне лише терпіння та час. От елементи тих калаток. Бо ручка, простенька з прорізу. Підігнув тут основа, дощинка, різної конфігурації може бути, різне виготовлення. І ударний механізм. Молоточок. Виготовляти калатала у давнину розпочинали перед Великоднем, адже саме ними церковники сповіщали людей про свято. Коли відбувається за церковним обрядом відбувається обхід з плащаницею, тоді в той час починається вживати що? Починається вживати калатала або била, або ті самі тріскачки, що було сказано. І вже в той день дзвони що? Дзвони не вживалися. Таку дошку біля церков, 2-3-метрову, ланцюгами натягували, і парубки прали киями, молотками, це створювало звуки. Відтак, упродовж посту, що вівторка та що четверга, усі бажаючі зможуть виготовити собі калатальку. Участь у майстер-класах безкоштовна, і все необхідне для їх створення буде надано безпосередньо на місці. А вже на Великдень бажаючі зі своїми калаталами пройдуться Львовом, сповіщаючи людей про свято. Марія Шепель, Олег Возний, НТА Новини. Далі у новинах спорт. Львівський боксер-професіонал Віктор Плотніков здобув переконливу перемогу над грузином Беку Сутідзе. Галичанин домінував у рингу впродовж 8 раундів, після чого симпатії усіх 3 суддів були на його стороні. Для Плотнікова це вже 29-та перемога при 2 поразках. Для Плотнікова бій із Сутідзе став першим після несподіваної поразки від Ігоря Фаніяна. Галичанин сподівався, що проведе зі своїм кривдником реванш, але той відмовився. Взагалі-то я повинен був з тим суперниками битися, що останній раз. Вони ж сказали, та ні, ми подивилися, ти ж переміг. Я кажу, ну що значить, давайте тоді поміняти рішення. Вони кажуть, та там не в ту сторону, напевно, віддали. Ми дивилися, ти 3 раунди мінімум виграв. Ну все, робимо тобі зараз реванш. Тобто я думав, зараз реванш буде. А потім раз, і той суперник відмовився за 2 тижні і знайшли іншого. Беку Сутідзе не зумів нав'язати Віктору Плотнікову гідну конкуренцію. Львів'янин домінував упродовж усіх 8 раундів і був близький до того, аби завершити герць достроково. Але грузина врятував гонг. Техніки немає, просто там не розраховує на один удар кинутися, там головою йде небезпечно. Ну йому за це дали зауваження одне, знаєш, зняли пункти з нього. Так, щоб на удар розраховує, і все. Мені він більше борця якогось нагадував. Віктор Плотніков сподівається, що невдовзі він боксуватиме у Львові. Востаннє у своєму місті він виступав майже 4 роки тому. Відтоді у Львові вечорів професійного боксу не проводили. За попереднім задумом промоутерів Плотнікова, такий захід у місті може відбутися восени цього року. Гливкий млинець. Львів'яни зазнали невдачі у дебютний день чемпіонату Європи з боротьби, що триває в Грузії. Марія Лівач програла свою 2-гу сутичку на турнірі. Андрій Квятковський вибув у 1-му ж раунді змагань. Йому не пощастило із жеребом, адже у суперники він отримав титулованого дагестанця Ільяса Бекбулатова. Чорна смуга. Львів'янин Василь Іванчук провально стартував на турнірі претендентів на світову шахову корону, що триває у Лондоні. Після 4 турів у доробку галичанина 2 нічиї та стільки ж поразок. Із одним очком в активі він опинився внизу турнірної таблиці. У 5-му турі Іванчук зустрінеться із лідером світового рейтингу шахістів Магнусом Карлсеном із Норвегії.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на наші новини уже завтра. Окрім того, завжди свіжу інформацію та онлайн-версію інформаційних випусків телеканалу НТА ви можете переглянути на нашому сайті www.nta.ua. We'll be right back.